Балта – повітове місто Подільської губернії, розташоване по обидва боки річки Кодими, притоки Південного Буга, віддалене від губернського міста на 319 верст на північ. Місто було засноване Йосифом Любомирським, і від його імені в давнину називалося Йозефградом. Частина міста, розташована на протилежному березі річки Кодими, іменувалася Балтою і належала Турції. Із енциклопедичного словника Брокгауза і Ефрона, 1891 рік. Ось під цими, похилившимися від часу і людської байдужості хрестами, знаходиться прах людей, за життя яких наше місто було заможним і процвітаючим. Стало воно таким завдяки роду князів Любомирських. За 70 років володіння їм вдалося перетворити малозаселені землі на велике місто європейського зразка з розвинутою економікою і соціальними свободами. 280 років тому, у 1723 році, польський магнат Юрій Павло Олександр Любомирський, граф на Вінниці, Ярославлі, князь Римської імперії, коронний обозний, воєвода Сандомирський, до своїх безкрайніх володінь приєднав землі, розташовані між річками Південний Буг і Дністр, Кодима і Ягорлик. І до всіх його титулів додався ще один – староста Ягорлицький. Мудрий і далекоглядний політик, дбайливий господар, він мав великі плани щодо цієї території, розтерзаної турками і татарами, перетвореної ними на справжню пустку. Огромнішу роль йому прийшлося проділити в тому, що треба було заселити ці землі, тому що на протилежному берегу знаходилася Турція. И в это же время с Кубани перемещается десантская орда 1723 году, которая находилась на турецкой стороне. Любомирский, хотя он был военный человек и очень, сказать, не прошедший большую закалку, и который был личность такая сильная, серьезно занялся этим вопросом. У 1735 році князь Юрій Павло Олександр Любомирський помирає, не встигнувши втілити в життя все задумане. Його старший син Юзеф у 1735 році отримує у спадок лівобережні від річки Кодими землі і починає будувати місто. Тихо котить свої невпинні води річка Кодима, німий свідок подій сивої давнини. Пам'ятає вона час, коли по ній плавали турецькі галери і проходив кордон між двома ворогуючими державами. На правій стороні розміщалася невелика турецька слобода Балта, а на лівій – місто князів Любомирських Йозефград. На високому лівобережжі підіймалося місто. Йозефград став справжньою фортецею, спорудженою князем для захисту своїх володінь від нападу татар і турків. Вдень і вночі на сторожових вежах замку і біля його масивних воріт чатувала варта. Ось саме на цьому місці колись знаходився замок, в якому жили воєвода, староста та інші чини феодальної адміністрації. За кріпосною стіною знаходились будинки місцевих вельмож, чиновників, духовенства, всілякі господарські споруди. Князь Юзеф для того, щоб укріпити також городок этот, він починає будівництво оборонительної, також підземної укріплення, можна сказати, тому що цей підземний лабіринт ходів, який зараз ми обнаружуємо часто, в яких також множество кімнат, в яких знаходилися і продовольствие, і оружие. І також можна було по цим ходам
спасти свою жизнь, уйти в ближайший лес. Этот князь Юзеф заселяет также частным войском, потому что это было первый, говорится, форпост, прямо рядом находилось уже в 1748 году, была заселена турецкая слобода под названием Балта на противоположном берегу реки. Князь Юзеф Любомирський починає проводити активну політику заселення успадкованої території, переселяючи людей із своїх маєтків, обіцяючи всім бажаючим численні пільги і свободи. Крім того, ваблять ці землі вільнолюбивих людей. На відміну від решти території України, сюди ще не прийшло кріпосне право. З метою розвитку даних земель Любомирський зберігає феодальні відносини. Так, проживаючи на цій території люди повинні були платити невеликий податок за користування землею – чинш, а пізніше – продуктову ренту. Кріпацтво розвинулось тут лише після того, як цими землями заволоділа Росія. У Йозефграді мирно співіснували люди, які належали до різних релігійних конфесій, уподобань, поглядів. Українці, поляки, росіяни, євреї, молдовани, греки, вірмени та багато інших. Саме у той час була закладена основа етносу, який зберігся до наших днів. За часів Юзефа Любомирського з'являється багато сіл і містечок навкруг Йозефграда. Їх назви залишилися до наших днів, зберігши ім'я засновників. У 1755 році князь Юзеф помирає, не залишивши спадкоємця, і всі його землі переходять у власність молодшого брата Станіслава Любомирського. Станіслав був уже владельцем міста Ровно, имея обширнейшие поместья на Подолі и Братславщине, он также начинает усиленно заселять эти земли переселенцами. И так уже можно обратить внимание на карты тех времен и даже современных картах, образуется множество сел, местечек, Станиславок, название сел. Есть села Любомирки, есть село, сейчас находящееся в Котовском районе, Гонората, которое жена была у Станислава Людвика Гонората, и в честь ее так и название произошло Гонората. Пройшли роки, давно вже немає князя, але його ім'я зберігає костюм, засновником якого він став. На той час у місті було багато греків і вірмен, містився Римо-католицький деканат. Князь Станіслав вирішує збудувати вірмено-католицький костьол. Для цього він запрошує свого знайомого, відомого львівського скульптора і архітектора Себастьяна Фішенгера. Необычно було в тому явлении, що це був перший храм западноєвропейського образца, який вийшов на границу с Турцией, потому что на другой стороне находились мусульмане и находилась мечеть. Слово «костьол» у перекладі означає «фортеця». Костьол, збудований Себастьяном Фішенгером, можна вважати зразком справжньої фортеці. Свідченням тому – стіни, товщина яких біля 1,5 метра. Вікна, розташовані під самим склепінням, масивні двері. Під великим костьолом розмістився ще один, його мініатюрна копія, від якого підземні коридори, викладені цеглою, простягнулися під всією лівобережною частиною міста.
В архітектурі костьолу вишукано переплелись різні стилі. Стіни зведені в романському, склепіння – зразок готики. Дивує геометрична точність і висока акустика склепінь. Пошепки сказані слова в одному кінці костьолу легко і чітко прослуховуються в іншому. На хорах знаходився монтований в стіну орган. Для гри на ньому із Варшави був спеціально виписаний органіст. Божественні звуки органа підносили благоговійні слова молитов до самих небес. У 60-х роках 18-го століття місто зазнало чимало лиха. У 1768 році саме тут розпочалася російсько-турецька війна. У цьому ж році епідемія чуми забрала життя багатьох мешканців. На довершення татари у 1769 році полонили і забрали в рабство 31 тисячу жителів, залишивши після себе розорене місто, сплюндровані землі. Важко пережив ці події князь Станіслав Любомирський, що призвело його до хвороби. У 1770 році польський король Станіслав Август актом уступки передав землі, належавші Станіславу, його синам. Територію від річки Південний Буг до Дністра отримав його старший син Олександр, який знову починає вести активну політику заселення земель, займатися відродженням сільського господарства, підняттям економіки. Саме він у 1776 році виклопотав у короля Станіслава Августа для Йозефграда Магдебурзьке право і дозвіл на проведення двох ярмарок на рік. Вихлопотаний у короля Станіслава Августа князем Олександром Магдебурзьке право для Йозефграда дало великий всплеск економічний, політичний в цьому регіоні. Якщо можна зараз, просматривая прошле і настояще, определить то, що в Одеській області, по всім даним, ні одне поселення не мало цього права. Потом думаешь, какое зерно заброшено было в то время и как оно проросло впоследствии. И тогда уже в Братславском воеводстве, если просматривая данные по Умани, по Виннице и Юзефгороде, тогда на уровне одном шло количество населения. Но этот приток дало еще более производительным силам, развилось сильно ремесленничеством. Образовалась цеховая система. Это западноевропейские такие уже были установлены права города, уже с имевшими такими большими привилегиями. За Магдебурзьким правом місто мало своє самоврядування, власний суд, право земельної власності, звільнення від частини податків. Ярмарки згодом набули статус європейських. На них приїздили купці не лише з різних частин України, Молдови, Румунії, а навіть з Австрії та інших європейських країн. Товарообіг однієї ярмарки складав до 3 мільйонів карбованців. Місто ставало заможним і процвітаючим. Для задоволення духовних потреб населення різних національностей у місті були зведені, крім костьолу, 2 православні церкви, 17 синагог і молитовних будинків. Йозефград набуває статус європейського міста. Має свій герб. Великий розвиток отримали торгівля і сільське господарство. Небувалий розквіт міста, володарем якого був князь Олександр з роду Любомирських, тривав до 1790 року. У 1791 році, після закінчення Другої російсько-турецької війни, всі землі від Південного Бугу до Дністра відійшли Росії. А згодом, у 1793 році, Росії дістався і Йозефград. Він був викуплений у князя Любомирського.
і одразу ж перейменований у Єленськ.